ці люди найчастіше приїжджають в Київ. Київська область, Ірпінь, Гостомель, Луганськ, Луганщина. Ну, так я не можу перелічити, бо з різних регіонів. Чернігів, Чернігівська область. Тобто різні-різні регіони нашої країни. Вони потребують їжі, вони потребують одягу, вони потребують доброго слова, вони потребують засобів гігієни. Ну, всього-всього. І в нас є ще приміщення, де люди можуть зупинитися, випити кави, поспілкуватися.